Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні в нашій студії маленька спортсменка і волонтерка разом зі своєю мамою. Це Анна Марія та її мама Наталія. Доброго дня. Доброго. Ми дуже раді, що ви прийняли наше запрошення. І сьогодні темою нашої розмови стане справжня історія успіху маленької спортсменки. Анна Марія, розкажи нам, будь ласка, чим ти любиш займатися, який твій улюблений спорт і як давно ти взагалі в нього прийшла? Ну, я недавно займаюся карате. Мені дуже любиться, бо там я можу битися і перемагати, можу ставати такою, як тато. Тато був для тебе прикладом? Так, тато був для мене прикладом. Коли я була мала і я була обурена, то він мені виставляв ладоні і я била. Тому ти вирішила почати займатися карате? Ну, це не я вирішила, а це мама, папа, вони хотіли, щоб я пішла. Справжній такий не дівочий спорт. Ви, як мама, взагалі як відреагували на те, що ваша донечка буде спортсменкою і саме в кіокушинкай карате? Ми таких великих висот не планували. Ми хотіли це більш як самозахист. Тобто чоловік хотів, щоб вона змогла себе захистити. Він сам займався дзюдо, але чомусь хотів, щоб Аннушка займалася карате і починав її вчити. Ось, ну, я спочатку обурена була, я не могла зрозуміти, на що це для дівчинки. Ми ще займаємося фортепіано, вчимося грати, співати, танці. Ну, а чому карате? Ну, бажання чоловіка, тим паче після його загибелі, для нас стало свідомим вибором. Ну, і ми свідомо пішли, щоб займатися. Коли ви побачили, що цей спорт саме от її заняття, коли почалися перші успіхи, перші от такі кроки до досягнення мети вже бути чемпіонкою? Перші успіхи і кроки тут, у Мукачево, коли ми вже повернулися з-за кордону, ми обирали тренера, свідомо обирали. Нам було важливо красива техніка, розумний підхід до дитини, ну і правильне виховання дитини, тим паче дівчинка. Ну, тобто задираки десь там нам не були потрібні. Так, справжні леді? Так. От, тому ми зупинилися на виборі тренера. Це спортивний клуб «Таймас» Русин Юрій. І пішли до нього. І через місяць вже після перших занять він запропонував взяти участь. Для нас це було, ну, трошки здивовано і для мене, і для неї. Ну, як місяць прозаймавшись, ми можемо вже видвігатися на чемпіонат України. І, ну, погодились. Я сказала і собі, і їй сказала, давай слухатись тренера, бо ми в цій справі новаки, так? Новачки. Так, і ми пішли. Як взагалі ти відреагувала, що після такого короткого терміну занять вже тебе відправляють на чемпіонат? Чи хвилювалася? Я дуже хвилювалася, бо не знала, як то, не знала, як то робити, але мама завжди була поряд, тренер був поряд, моя підтримка була поряд, і тому я вибрала місце. Займалася довго перед чемпіонатом? Як взагалі ваші тренування проходять? Наші тренування проходять з першими, там ми біжимо по кругу, потім присідаємо, віджимаємось, качаємось. Потім там ми займаємось, що Юра сказав, різне. Чи не важко тобі фізично, тому що це потребує багато зусиль? Мені не важко, бо я завжди знаю, мені треба попрацювати над собою, тоді я виберу перше, друге, третє місце. От коли ти вже була на чемпіонаті, чи були там сильні суперники? Були. Там була дівчинка, яку теж звали Аня, і вона була сильною супротивницею. Але
Ми з нею подружились і тепер подружки. Який основний секрет тебе порадила, аби перемогти? На що потрібно звернути увагу? Треба звернути увагу, як ти робиш, і завжди слухати тренера. Тоді ти будеш чути його і удариш правильні удари. От на виховання спортивне, під час взагалі заняттям спорту, дають виховання дисципліни. Чи от ваша донечка взагалі дисциплінована як дитина? І чи от ви під час вже виховання, після того, як вона прийшла до зали, помітили оцей прогрес саме у цій галузі? Так, дисципліна у нас взагалі-то була з самого народження. У нас був режим, розпорядок, все, тобто ми підтримували. Відчували, придивлялись, як дитинка реагує на навантаження, на якісь, тобто, і все. А зі спортом це колосальна дисципліна, так. Вона гартує. От ви зазначали, що Анна Марія відвідує гурток фортепіано і школу, і гурток з кіокушинкай карате. Як вдається все встигати? Адже в добі у нас всіх лише 24 години. Мені вдається встигати, бо у мене є розпорядок. Спочатку я піднімаюся, чищу зуби, їм, перевдягаюсь, збираю свій портфель, йду до школи. А потім я вже знаю, який у мене розпорядок дня, що мені потім робити. Ми завжди перекусуємо і йдемо там займатися. Там на карате, на кераміку ліплення з глини. На фортепіано, на хор. Небагато навантажень на таку маленьку дівчинку? Ну, так, навантаження є, навантаження багато. Але ми гарно відпочиваємо, так, Анна Марія? Так. Так, ми на відпочинок не скаржимось, ми відпочиваємо і протягом дня. І, скажу вам чесно, той час, що використовують, можливо, інші дітки на гаджети, телевізори, ми використовуємо його по цільовому призначенню. Якісно. Так, ми використовуємо якісно. Чи буде таке навантаження на наступний рік? Можливо, ні. Тому що я її чую. Вона мені каже, важко, не хочу, не подобається, я буду займатися, перше, це її бажання. А вже ж, як у дитини, і такою, як Анна Марія, вона хоче все. Ми хочемо малювати, танцювати, співати, ще ми навчаємося кататися на роликах, так? На ковзанах. На ковзанах, от зараз пішли на брейк-данс, я за те, щоб дитина себе шукала. Хай це буде 7 років, 8, 10. Її життя буде тоді цікаве, коли будуть навики усьому, вона буде знати, що то, як то, їй цікавіше буде жити. Вже зможе обирати собі і професію, і вид діяльності взагалі вже по смакам. Так, так. От ти вже досягла таких значних, справді на свій вік значних висот у спорті. Можливо, про що ти мрієш саме в кіокушинкай карате? В тебе є якісь бажання, мрії саме у цьому виді спорту? У мене є одна мрія. Я б хотіла, щоб коли ми всі станемо чорними поясами, це найвищий пояс у карате, то ми всі всю команду зібрали і перемогли, пішли на війну і перемогли би тих всіх поганців. Тобто ти хочеш свої навики застосовувати, аби захищати нашу країну? Так. От окрім того, що ти спортсменка, ти ще спільно з мамою волонтерка і ви належите до громадської організації «Волонтери Закарпаття». Так. Чому ти вирішила зайнятися і цим? Чому тебе волонтерство почало цікавити? Мене почало цікавити волонтерство, бо я зрозуміла, що батько і його друзі, усі військові потребують допомоги. Треба волонтерити, збирати ліки, кошти на дрони, на теплий одяг. І вирішила з мамою долучитися до цієї організації?
Так. Що зараз, як от маленької волонтерки, входять твої обов'язки? Мої обов'язки входять в тому, що я завжди мамі допомагаю збирати там подаруночки для військових, посилки. Як вам вдалося виховати таку українську справді свідомість у доньці? З самого початку. Тут не було такого якоїсь межі, якийсь конкретний день. Коли дитина бачить, дитина – це дзеркало своїх батьків. Коли вона бачить, як вчиняють батьки, ну, вона теж так буде робити. Ну, ви переселенці з Запоріжжя. Так. І ваш чоловік захищав Україну. Так. На сході нашої держави, захищав ваші домівки, взагалі батьківщину всіх нас. Чи повпливало це на Анну Марію і як вона взагалі переносить на собі ці емоції? Емоції дуже важкі. Втрата для всіх – це важкий стан. Не всі, до речі, можуть цей стан пересилити, вийти з цього стану. Але ми спільними зусиллями разом розуміємо, що ми повинні довести ту справу, що робив тато, а саме захистити Україну. Ми обіцяли йому повернутися обов'язково на Україну, обов'язково розмовляти українською мовою. Любиш українську мову? Так. Тому... Сьогодні ви боретеся разом. Ми боремося, так. Я навіть інколи кажу, що ці військові, які тепер охороняють нас з небес, вони борються там, вони закривають з небес своїх побратимів і так далі. А ми тут, у тилу, повинні допомагати. То ми теж, скажімо так, воїни. Воїни, але тут в тилу, які воїни підтримки. І на нашому гіркому досвіду я скажу, що підтримувати треба. Яка б допомога не йшла, звідки б вона не йшла, як би ви не ставились до волонтерства, до корупції, бо дуже багато випадків в цьому стосунку. Але якщо твоя свідомість чиста, якщо справи ідуть від серця, то все це йде туди, йде їм, і на всі потреби ми відповідаємо. Це заставило піднятися і нас, і пережити втрату, коли дзвінки йшли, коли дзвонили і казали, Наталю треба. Вони не знали, загинув чоловік чи ні, ну, тобто вони дзвонили і просили допомоги. Треба допомогти, нам треба те, допоможіть. Тому прийшлося вставати, брати себе в руки, працювати, працювати і задля дитини, і задля України. Чи надихаєш ти і чи закликаєш до волонтерства і своїх друзів, можливо, своїх однокласників на власному прикладі? Так, я там, коли ми з мамою відправляємо якусь посилку, то я в школі говорю усім. Говорю вчительці, можна я обяву скажу? Вона каже так. Усім кажуть, що я обяву кажу. Усі тихенько слухають. І я кажу, ми будемо з мамою посилку відправляти для військових, тому можете намалювати малюнки, поробки, які зробити для них. Там їжу, теплий одяг може купити. Так, так, дітки дуже допомагають, дуже, дуже. Я вам хочу сказати, що діти українські, діти – це те покоління, яке повинно прийти вже в чисту, гарну, нову державу, оновлену. Вони – це приклад, в першу чергу, для всіх чиновників, які займають посади, які роблять. Бо стільки, скільки віддає дитинка – їх дуже багато, ви бачите самі і в новинах, і в інтернет-простірах. Дуже багато дітей, які віддають останнє. Бо вони розуміють, якщо вони зараз не допоможуть, то лихо прийде і до них, і в ці оселі. Тому дітей треба цьому навчати,
толерантності, милосердя, це повинно навчатися. Да, комусь це дано, там, скажімо так, від Бога, і він це несе. Так. А діточок треба навчати. Бо українці, як ніхто, єдині, і українці, як ніхто, милосердні. Тобто, треба це в дітях підтримувати. І що би ти наостанок побажала нашим глядачам? Можливо, можеш зараз до них звернутися і щось побажати їм? Так, любі глядачі, задонайте на ЗСУ, приходьте на Данила Галицького, 4, до волонтерів Закарпаття. Покуштуйте каву і задонайте на ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! Слава. Дякую вам за розмову, справді, що прийняли наше запрошення і що дали змогу нашим глядачам познайомитися з такою маленькою волонтеркою, але вже такою свідомою і такою вже дорослим думками. Yeah. Дякуємо вам, пані Наталі, що виховуєте в своїй донечці справжню українку. Yeah. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Діалоги», і сьогодні спілкувалися з Анною Марією та її мамою пані Наталією. Ми повинні разом, крок за кроком, наближати нашу перемогу і робити все можливе, аби цей день наш омріяний нарешті настав.